Він – срібний призер Кубка світу із санного спорту, багаторазовий призер всеукраїнських та міжнародних змагань. Майже за крок до Олімпійських ігор у Сочі кременчана Павла Тернового підвело здоров'я. У 18-річного спортсмена лікарі виявили запалення суглобів. Каже, мам, щось мене дуже болить спина. Ну, спина, взяли, розтерли його, типу, зробили масаж і все. Віддає, каже, мені в ногу. Все, каже, віддає в ногу. І, ну, почали звертатися до лікарів, по лікарях пішли до своїх лікарів Кременець. Подивилися невропатологи і все. Ну, каже, вам треба поїхати в Рівно. Поїхали в Рівно. В Рівному сказали, що то є запалення седалищного нерва. Так, як він спортсмен, може застудив, може що. Ну, то й ми, кажу, слава Богу, то не дуже так серйозно. Тобто, дали йому лікування, уколи такі, що від костів, від того всього. Навіть тренера допомагали ті уколи купляти. Ну, але прийшов деякий період часу, все рівно він каже, що болить його спина. Рішили ми їх везти його в Тернопіль. Завезли в Тернопіль, зробили ту діагностику. Виявилося, між четвертим і п'ятим хребцем вискочив диск. Вставили той диск, пройшло трошки часу, і дитини стали пухнути коліна. Оце почалося з тих колін. Саме тут мали бути змагання. Перед 3 липнем в нього день народження, поприїжджали сюди тренера львовські і їхні спортсмени так само привітали і сказали тренера, що ви не переживайте, ми займемося цим питанням, ми поможемо вам. Зайнявся цим питанням Київський спортивної федерації такий Олександр Сергійович, він його возив в Київ. А в Львові так само тренера вийшли на цю лікаршу-доцента Бойко Ярину Євгеніївну, ту, що його зараз лікує. Ну і встановили діагноз, що в нього йде сильне запалення суглобів, що є прогноз, що типу ревматоїдного артриту. Ну і почали ми лікування. Лікували ми довольно довго ті препарати, ті таблетки, те все. Воно не дало ніякого, як то кажуть, успіху нам і ефекту. І так сталося, що якраз оце було на Тетяни. Пару місяців тому в дитини сталася виразка шлунка. Зробили операцію. Пристановили трошки те лікування, бо як то є загроза життю, і стали всі переживати, що може, не дай Бог, бути наново від тих таблеток антибіотиків. Ну, але почав знову він пити. Почав пити ті таблетки, бо ж треба лікуватися. Поїхав оце, і ефекту далі ніякого нема. Поїхав до своєї лікарші таке, до Львова, і вона сказала, розвела руками і каже, один вихід – перейти на уколи. Але, то каже, треба велику суму грошей. Зберете гроші, почнемо лікування. На це лікування нам треба 170 тисяч. Його треба колоти 2 рази в місяць. Такі уколи Хуміра. Нам буде виходити 14 тисяч у місяць. Ну, але, як ви самі знаєте, дитина молода і мусимо тягнутися. Чоловік теж сам працює. Я тільки стала ото на роботу, 2 місяці працюю. Ну і ми не в силах такі кошти. Ну і оставити таку дитину теж, розвести руки. Санний спорт в Україні культивують лише 2 області – Тернопільська та Львівська. Щоправда, в наших сусідів немає спеціальної траси, а лише естакада для відпрацювання старту спортсменів. Тому Кременецька траса для України – єдина. Саме на навчально-спортивній базі олімпійської підготовки Кременецької ДЮСШ «Колос» свого часу тренувався Павло Терновий. Приходили в школу, записували дітей. Ну, пішов, попробував раз, другий, сподобалось. Та й далі почав ходити постійно. Спочатку було не зрозуміло, як що, але все почав ходити на тренування, все більше сподобалося. Почав розуміти і почало получатися, почав вигравати. Та й заохочило мене це.
Перші змагання, у яких взяв участь Павло у складі юнацької збірної України – чемпіонат України. Його досягнення – 5-те місце. Однак воля до перемоги і бажання бути першим не покидало ніколи. Уже 9-й рік юнак займається санним спортом і на рахунку багато змагань. Змагання були постійно як і зимою, так і літом. То були тренування, то літом там місяць там тренування, потім зразу починається змагання чемпіонату України, Кубок Бони. Зимою так само там тренування, потім місяць там всі чемпіонати України, області всі розподілені. Так як за кордон виїжджали, теж там було змагання, майже ну, 3 місяці були змагання там. Переїжджали в кожній країні, там в кожній країні були змагання, ми переїжджали з країни в країну. 4 роки тому Павло Терновий вперше виїхав на змагання за кордон у Росію. Невдалі були змагання, бо це перший раз я травмував ногу і не міг виступати на змаганнях. Ну, це була перша моя траса за кордоном і так. Потім в Латвії я вже виступав двічі, то там вже ми їздили так нормально, були 4-ми. Представляти Україну спортсмен почав, коли пішов навчатися до Львівського державного училища фізичної культури. Там його помітили і посадили у сану двійку з Антоном Дукачем. Тренування завжди треба, там щось більше сили все розуміти. Ну, але це все з досвідом, залежить це все від тебе, як ти все це сприймеш, як ну, все усвідомиться в тобі. Коли ми двоє, ми ну, довіряємо один одному і ну, знаємо, що там-то, той-то зробить і їхали. Сьогодні Павлові важко одягати форму, він постійно на обезболюючих препаратах, які допомагають йому ходити. Я на тренування ходжу, там, нічого там не роблю, так просто розминаюся, розтягуюся. Ну, щоб нічого, щоб легше було ходити, там розтягуюся, те все. Ну, на пари теж важко трохи ходити, але ходжу помаленьку. Однак, навіть хворіючи, Павло прагне сісти у сани і показати, що він сильний. Рік тому почалась хвороба, я не займався більше півроку. Ну, захотів, скучився за санками, попросив тренерів, щоб виступити на якихось змаганнях. І цього літа на Кубку Бони виступав. Вони мені дозволили, зайняв 6-те місце. У рейтингу Міжнародної федерації санного спорту за підсумками юніорського Кубка світу сезону 2011-2012 років друге місце серед саней двійок посів український екіпаж у складі кременчана Павла Тернового та львів'янина Антона Дукача. Ця нагорода – найдорожча для спортсмена. В Німеччині в Оберхофі там був заключний етап Кубка світу 5-й, і разом проходився чемпіонат світу. І там ми були 5-ми. І по сумі всіх етапів вийшли другими. Павло Терновий завжди є прикладом для ровесників, добрим сином, гарним другом, а ще сильним суперником. От тебе бояться твої конкуренти? Ну, як які? Деякі є дійсно, що боялися, що дійсно, що там нема шансів нічого. Що... Вони вже там знають, що там будуть третіми або четвертими, що я там буду в призах. Є такі. Сьогодні хлопця підтримують друзі та родичі. Виступити на 22-х зимових Олімпійських іграх 2014 року у Сочі, Російська Федерація, Павлові невідомо, чи вдасться, хоча він серед спортсменів-кандидатів на участь. Але юнак не полишає надії. Про що ти мрієш зараз? Ну що, я мрію зараз виздоровити і почати далі тренуватися. Поїхати на Олімпіаду? Ну, звісно. Якщо виздоровлю, все буде добре, я поїду. Що сьогодні тобі найнеобхідніше, от зараз? Ну, зараз знайти гроші на лікування. Відкрили благодійний рахунок, але на благодійному рахунку зараз поки коштів немає. Ну, не знаю, звертаюся до людей, які зможуть допомогти. Вибачте, що плачу, бо самі знаєте, я так само зараз п'ю таблетки і все, бо... Серце дуже хапає, дивися на ту дитину і дійсно на ті заслуги, що дитина з малих літ одержала, мріяв, багато було мрій в нього. Ну, бачите, ми всі, як то кажемо, не знаємо, що кого чекає в житті.
просьба до людей, може, яких бізнесменів, чи, ну, не знаю, хто відгукнеться, ми і родина, всі будемо щиро вдячні. Якщо хтось зможе, може уколами допомогти, чи деяке лікування, нам не конечні гроші, нам, аби дитині розпочати лікування, яке має тривати рік. І будемо надіятися, що він ще нас, як то кажуть, порадує. І та телекамера приїде і зустріне він їх. Долучився до допомоги обласний благодійний фонд «Живи з надією». Втім, поки що до потрібних 170 тисяч іще далеко. Де може мати взяти такі гроші? Де сім'я може знайти такі кошти? Лише разом з вами, з людьми, ми можемо допомогти цій сім'ї. І я впевнена, Господь потурбується і про них, і вони отримають надію. І хлопчик зможе ще радіти. Радіти життю і, можливо, бути славою нашої України. Дякую вам щиро і всім людям, ті, що відгукнулися і відгукнуться, друзям Пашиним. Дуже вдячна львівським і кременецьким, які його завжди чекають на вихідні. А львівські чекають, коли він приїде на навчання. Допомогти хлопцеві може кожен охочий. Для цього варто перерахувати кілька гривень на його рахунок.